Дуже дякуємо нашим партнерам з Ukrainian Foundation за допомогу. Ваша допомога насправді дуже-дуже важлива. Особливо важливими є складники для тактичної аптечки. Ось коротеньке відео аптечки, яку ми сьогодні будемо відправляти бійцеві. Так ми її комплектуємо гарними якісними складниками, які ми отримуємо від вас. Насправді єдине, чого ми будемо благати вас просити, благати і просити, верніше, і дякуємо вам виключно за такі дуже добрі і якісні складники. Дуже складно закупити нам, навіть якщо у нас є часом якісь донації, гарну якісну тактичну медицину, чи в Україні, чи навіть у Європі. Тому ті надходження, які ми отримуємо від вас, ті якісні гарні турнікети, бандажі і всі складники, які ми складаємо до аптечки, передаємо нашим бійцям, вони, ну, направду, гіперважливі. Ми щиро дякуємо вам за вашу працю, за ваші донації. Обіймаємо вас і просимо, щоб ви продовжували підтримувати нас. Дякуємо щиро.